коли почалася вступна кампанія, і я зрозумів, що я не хочу бути офісним клерком або банківським співробітником. Я розумів, що я хочу конкретно допомагати та бачити результат своєї праці. Не на цифрах, не на бумажках, а бачити, що людина була у тяжкому стані, а зараз людина вже ходить і буде далі жити своє щасливе життя. Зараз я навчаюся на лікаря-терапевта. І плюс нашою спеціальністю в тому, що ми можемо потім вибрати узьку специфіку. Зараз ми розглядаємо людину як суцільне ціло, а потім вже конкретно будь-який лікар-інтерн, терапевт, він виділяє для себе щось цікаве та робить на цьому акцент. Ось я особисто хочу бути гастроентерологом. Тому що мені здається, що якщо брати кардіологію, то кардіологія – це більш про похилий вік. А ось кожна людина, незважаючи на вік, сталкується з хворобами шлунково-кишкового тракту. Майже кожна людина з цим сталкується, по факту. Про університет можу сказати лише гарні слова, тому що я, якщо дивитися ретроградно, я згадую своє студентство дуже прекрасним часом, тому що це були, так, навчання було важким. Якщо хтось хоче йти до медицини лише, щоб заробляти кошти і не навчатися, це не цей шлях. Тому що навіть коли вже інтерн, ти все рівно приходиш зі зміни, приходиш з праці та навчаєшся. І мені подобається те, що коли я навчався 6 років в ОНМЕДУ, вони мене навчили саме навчатися. Навіть зараз, коли я щось забуваю, ми не всі робити, ми не все пам'ятаємо, то зараз я став більш усідчивий і можу взяти книгу і більше детальніше прочитати, ніж я читав на тому ж 5-му та 6-му курсі. Тому мені вважається, що саме навчитися вчити – це дуже гарно, чому мене навчив ОНМЕДУ. І я дуже дякую всім викладачам, які мене вчили, нашому ректору, моєму декану. Це були дійсно люди, яких я згадую постійно.